Висадити мільйон дерев за одну добу. До екоакції озеленення України планують залучити всі області України. Дніпропетровська – 12-та, де підписали меморандум між організаторами акції та обласною владою. Озеленити планують весь регіон, а це 22 райони та 74 ОТГ. Породи дерев, кажуть організатори, мають відповідати кліматичним умовам та екосистемам. Території, де саджатимуть, теж поки не обрали. Для цього створять спеціальну комісію із екологів, які і визначатимуть сорти дерев та їхнє розміщення. Лише після того люди, що зголосилися забезпечити акцію саджанцями, зможуть витратити на них гроші. До слова, у Луганській та Донецькій областях теж проводитимуть таку ініціативу. Меморандум уже підписали в місті Северодонецьк. Там одна з головних умов – це безпека, тому висаджуватимуть на розмінованих територіях. Долучився до цього руху і Крим. Посадити дерево може кожен українець. Детальну інформацію можна знайти на офіційних сторінках, зокрема, озеленення України, Дніпропетровська область та на сайті. Акція пройде 21 березня у Міжнародний день лісів. І ми плануємо, як на законодавчому рівні, закріпити цей день, щоб щороку вся Україна виходила, висаджувала. А плануємо робити багато акцій на протязі року і в університетах, і в школах, і в дитсадках. І плануємо також подати в ООН резолюцію від України, щоб затвердити на планетарному рівні, щоб щороку вся планета виходила і тиждень висаджувала дерева. Дніпропетровська область, на жаль, є найбільш техногенно навантаженою областю. В нас найбільша кількість забруднювачів промислових, які роблять таку шкоду, в тому числі атмосферному повітрю. Тому, звичайно, така акція по висадженню дерев, які є фактично легенями нашої області, вона і є для нас найбільш пріоритетною просто зараз. От державних властей, от лісних господарств, от городських комунальних служб ми чекаємо, прежде всього, того, що буде оказано содействие в том, чтобы эти деревья потом брали на баланс, за ними ухаживали. Таким образом, была гарантирована жизнь этих растений. Бизнес дает финансирование, бизнес дает системный подход в реализации этой идеи.